Пожежа на Печерську. У квартирі на 5-му поверсі сьогодні живцем згоріла літня паралізована жінка. Усе трапилось серед білого дня. Сусіди були на роботі, а коли приїхали рятувальники, було вже пізно. З місця події Оксана Цибуля. Пожежа сталася ось у цьому будинку на 5-му поверсі. Епіцентром загорання стала двохкімнатна квартира, в якій мешкала літня жінка. Сусіди розповідають, вона часто водила туди подруг і разом пиячили. На цих кадрах видно, як полум'я швидко поширюється старим будинком з дерев'яними перекриттями. Через сильне задимлення та високу температуру на верхніх балконах заручниками стали люди, які не могли самостійно спуститися. Рятувальники евакуювали 12 осіб. Зокрема, Ілью, який у момент пожежі міцно спав у своїй квартирі. Спершу відчув гуркіт, знизу думав, що там сваряться сусіди, щось таке. Потім відчув запах диму і горілого. Доволі такий запах був відчутний. Вийшов в коридор, там вже був дим. Вийти не зміг, бо там вже була стіна чорного диму. Мене пожежник привів, надів на мене протигаз. Разом із постраждалими вогнеборці винесли із полум'я кота. Коли господарка побачила свого домашнього улюбленця, її щастю не було меж. За словами мешканців будинку, жінка з інвалідністю, у квартирі якої сталася пожежа, окрім чарки, мала ще одну губну звичку – палити. Саме недопалок, ймовірно, і спричинив загорання. Врятуватися від вогню власниця помешкання не змогла. Ми, звичайно, перевіряли усі приміщення, тому що тут дверні перекриття і перегородки, щоб не було процесу тління. Саме страшне в таких будинках, якщо, не дай Боже, одна іскра залишиться, вона може тліти і, звичайно, потім виникнути пожежа заново. Через пожежу іншим мешканцям доведеться робити ремонт, оскільки меблі та стіни у сусідніх квартирах просякли димом. Оксана Цибуля, Дмитро Еліфанов, телеканал «Київ».